Європейська олімпіада з інформатики для дівчат проходила онлайн в Кременчуці Полтавської області, розповідає Дарина Карпенко. І через те, що не можна було їхати усім у Швейцарію через коронавірус, нам встановили віртуальні машини на комп'ютери, через які ми могли в інтернет заходити тільки на ті сайти, на які був доступ, і не можна було. Не було ніякого доступу до інших файлів, і ми не могли ні з ким розмовляти. Ще з боку писала камера, нас з боку, на випадок, якщо виключать світло або інтернет. Загалом на два тури олімпіади було відведено по 5 годин, розповідає Дарина. Після завершення кожного туру через 2 години на сайті публікували результати. Ми попередньо бачили, що, скоріше всього, буде перший диплом, тому що ми так розрахували, що перші 13 попадають в перші дипломи. Медаль з олімпіади та призи поки не надіслали, розповідає дівчина. Перший день після перемоги був спокійний. Наступного дня, згадує, прокинулась знаменитістю. Почались дзвінки від журналістів, хочуть з вами поговорити. 21-25 липня Дарина братиме участь у відборах на Європейську юніорську олімпіаду, на якій суперниками виступлять і хлопці. Поки оцінювати суперництво з протилежною статтю не береться. Після школи, додає, дівчина мріє пов'язати життя з програмуванням. Керівник школи програмування, де займається Дарина з 6 класу, оцінює її як працездатну ученицю. Дарина, вона має задатки до, власне, математичного мислення, до ось таких речей, які дають їй змогу розвивати талант. Ти дав цій дитині задачі, і може впоратися так. Дивишся наступне, вона зробила їх, ти даєш їй ще, вона робить, ти даєш ще, робить. Тобто, скажімо, оця працездатність, оцей запал, він і дав свої результати. Андрій Попик говорить, українська школа програмування сьогодні займає середні позиції. Аби зайняти найвищу сходинку, вважає, потрібно раніше починати розвивати математичні здібності у дітей. Ще одна проблема, на думку Андрія Попика, відсутність інтересу держави до талановитих дітей. Ми бачимо, що навіть місто, ні область ніяк не відреагували на, скажімо, такий здобуток хмельницької учениці. Так? І у нас з року в рік якось так відбувається, що держава не помічає цих призерів там міжнародних олімпіад. Андрій Попик додає, окрім Дарини, срібні медалі з української команди вибороли ще 3 конкурсантки. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.